важко взагалі говорити. Це жорстокість, що тут тепер зроблено, це дуже важко розуміти. А так то мене абсолютно нічого не дивує. Давайте 10 хвилиночок, добре? 10 хвилиночок і ми починаємо. Несправедливу та жорстоку війну, яка не повинна була трапитись, але вона трапилась. Те, що ви зараз бачите, це наслідки цієї страшної війни. І там, де тіні простерті каштанів і лип вікових, по місту блукають мертві, які ще люблять живих. Хочемо сказати, що в нас дуже велика кількість мертвих жінок, дітей, солдат, матерів, батьків. Матері та діти, дівчата зґвалтовані. У них немає органів. Діти зв'язані і розстріляні в тил. І це ви кажете, що ми не вбиваємо мирних жителів? Що ми нападаємо? Причому тут мирні люди? Ми жили на своїй землі і будемо відвоювати свою свободу. Завжди і до кінця ніхто не відступить. Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні це все знімаєте, і кожному журналісту, який це знімає, тому що я розумію, що це дуже важлива медіа, це дуже велика зброя. І вона і правда працює. І вона і правда може робити добро, вона може відвоювати справедливість, вона може показувати, що є правдою, а що є неправдою. І ми дуже вдячні і Стокгольмській раді, ми дуже вдячні і усім шведським людям і Швеції за те, як тепло, за те, як щиро вони приймають українців, за те, як вони піклуються про нас, за те, як щиро та добро вони дарують дітям іграшки, купляють їм якусь одежу, як вони турбуються про них, як вони беруть їх до себе в сім'ї, відкривають їм свій дім і своє серце. Ми дуже вдячні за кожному в Швеції, кожному в Стокгольмі і за його кордоном. Це просто правда, це дуже добре і це дуже правильно, що ці люди розуміють це, що вони сприймають це і вони не залишаються твердими, вони не залишаються закритими до цього, тому що це горе, це наше спільне горе. Це все правда про те, як бути людиною. І що взагалі ми маємо на увазі, коли ми говоримо, що ми люди. Про що ми кажемо, коли ми кажемо, що ми є люди. Чому ми маємо про смерть писати? Вона не мала нас догнати. Ще точно декілька, множив на 3 десятки років. Ми мали жити, мали йти до школи, а ми женитися хотіли. А я внучків хотів побачити. А мама моя, де, скажіть, чому так довго вона спить? Каже, маля, не в розумінні, що сталося? Тепер на небі я живу, тут гарно, тихо, не хвилюйтесь. Тепер охороняти вас я буду, бо білим ангелом я став для свого народу. Люди не мають кордонів. Не мають кордонів, як і мають країни. Коли ти людина, ти зробиш для кожної людини на цій планеті все. Ви не будете мірятися, з якої країни, бідний ти чи багатий. Ми допоможемо. Ми, українці, такі. Ми готові впустити в наш дім, ми готові розділити останнє, що в нас є. І зараз, мені здається, Україна дуже добре це показує. Вона дійсно показує, як це важливо, як це правильно, коли ти робиш якусь справу, яка має добрий намір. Тобто українці, вони дуже багато всього зараз, ви бачите, ми в Стокгольмі, ми взагалі не в Україні навіть, ми дуже далеко від дому, але ми всі, це моя сім'я. Цю дівчину я зустріла перший раз
4 неділі назад, коли почалася ця війна. І ми з нею зараз найкращі подруги. З нею зараз сім'я. Вона дзвонить мені і питає, як я себе відчуваю. І я те ж саме роблю для неї і для всіх людей, хто тут стояв. Їх була і не 1 сотня, їх тут було набагато більше. Але всі ці люди, вони піклуються один про одного, і всі ці люди допомагають так, як вони можуть. І мені здається, ця вся ситуація, вона дуже погана, вона дуже негативна. Ця війна, це жах. Війна не повинна була трапитись на Україні, але вона трапилась. І зараз в нас є вибір. Чи ми об'єднуємося і будемо людьми, справді людьми, тими, хто заслуговує жити на цій планеті, тими, хто повинен жити на цій планеті. І тоді немає ніяких кордонів. Тоді це не важливо, хто ти, важливо, який ти, яка ти людина. Або ми просто скотимося всі в 3-ю світову війну, ми вже в ній знаходимося, вона вже почалася, але в нас зараз є вибір, що зробити. Повернути направо чи піти наліво. І я думаю, що і мені б дуже хотілося, я молюся кожен день, щоб весь світ усвідомив, щоб він якось реагував на це, тому що так ми допомагаємо людям, так вони дуже багато біженців їм відкривають свій дім, але просто сама концепція війни в 22-му році, це просто це не повинно було трапитися. Ви розумієте? Це просто не повинно було трапитися. У нас є такі картини, в нас є такі музичні твори. Боже, Ілон Маск вже зробив ракету на Марс. Ми скоро туди і доберемося. І хтось може в 22-му році ще займатися таким. Катя вже сказала, як можна вбивати дітей? Це геноцид українського народу. Як можна вбивати жінок? Як можна їх гвалтувати? Як взагалі людям це приходить в голову? Скажіть мені, як це взагалі може бути в них? Я не розумію цього, я не розумію цих людей, тому що ми люди, ми не розуміємо інших людей, які таке роблять, але в тому і проблема, що вони не люди. Це проблема, вони не люди. Люди не можуть такого робити. Не можуть відібрати життя. Ти її не давав, це життя. Ти не маєш права його відбирати. Тому це дуже важка ситуація, і це дуже важке сприйняття цієї ситуації, тому що це як взагалі можна про таке казати, як взагалі можна таке робити, що в твоїй голові повинно бути, щоб такі жахи робити, я не розумію. Я дуже сподіваюся, що світові лідери, вони щось зроблять і що вони якось сядуть за цей стіл переговорів, і просто скажуть, в мене є дитина. І я не знаю, Еммануель Макрон скаже, в мене теж є дитина. І Магдалена Андерсон скаже, в мене теж є дитина. Люди, а якщо це трапиться з нами, а якщо вони продовжать цей похід завойовничий і вони прийдуть сюди, що ми будемо робити? В нас теж є сім'ї, в нас теж є діти. І коли вони собі це питання якось, як вони спитають себе цим питанням, це, мені здається, відповідь дуже очевидна. Вона дуже правильна і очевидна. Треба щось робити. Ви не зможете допомогти, якщо ви будете мовчати, якщо ви нічого не зробите. Ви не зможете. Треба втрутитися, треба зупинити цю війну. Тому я думаю, що це дуже тяжкий час для нас усіх, тому що війна в Україні, вона закінчиться аж в Африці. Це правда. Тому що голод, який буде після того, як не засіяли поля і не зробили хліб, він стосується кожного. Може, люди не сприймають це так зараз, але він стосується кожного. І ця війна, вона вже стосується кожного. Подивіться, скільки біженців, подивіться, скільки людей залишених без дому, без родини. Ці діти, вони на все життя травмовані. Вони вже на все життя травмовані. І якщо ми не зупинимо це зараз, це буде тільки гірше, тільки гірше. Тому зараз ми живемо в такий час, коли неможливо, просто неможливо залишатися осторонь. Це неможливо. Тому ми дуже просимо світ, ми дуже просимо людей, щоб вони почали щось робити. Конкретно якось допомагати Україні і конкретно якось допомагати своїми діями, щоб ця війна зупинилася. Я не вірю, що в цьому світі немає сили, способної зупинитися. Я просто не вірю. Ми стільки всього зробили за ці 2022 роки. Ми стільки всього виховали, ми стільки всього намалювали. Так, ми стільки музики, ми таку музику створили.
створили, ми таке мистецтво маємо. Ми Як? світ створили Ми повністю світ з створили, нуля. да, з нуля. Як ми можемо нічого не зробити, коли таке трапляється? Це неможливо. Ні, я просто в це не вірю. Я дуже вдячна за все, що люди роблять для біженців. Я дуже вдячна для кожному, хто відкриває свій дім. Але нам треба зрозуміти, що це наша відповідальність. Моя, Єкатерини, хлопців і дівчат, які стоять тут разом зі мною, і усіх, і шведів в тому числі, теж це відповідальність їхня. І в Китаї це теж відповідальність їхня, тому що ми люди. Ми тут всі разом, на цьому маленькому комочку, ми тут живемо разом. Якщо Чорнобиль ще раз щось з ним трапиться, да, якийсь вибух, то це кожного стосується. Це попаде в воду. А світовий океан, він connected з усіма іншими. Тому я не знаю, як люди можуть далі себе обманювати, що це не стосується якось. Їх це стосується, це правда їх стосується. Всіх і кожного. Тому, будь ласка, люди, зрозумійте це і допоможіть Україні виграти цю війну. Допоможіть Україні зупинити цю війну, зупинити це зло, тому що це правда зло. Всі це відчувають. Саме тому люди стільки допомагають, тому що вони відчувають всередині себе, що ми воюємо не з російськими окупантами, ми воюємо із злом в його такому обличчі. Тому дуже дякуємо вам і просимо допомогти. Правильно? Так, я ще хочу сказати про те, щоб кожна людина допомагала, кожен українець. Ця дівчина просто зробила у своєму Фейсбуці чи Інстаграмі пост про те, що ми хочемо вшанувати пам'ять. Сьогодні зібрались сотні людей, і ми вшанували пам'ять загиблим. Тому кожна людина проста, як я, наприклад, без зв'язків, вона може зробити більше, ніж думає. От просто подумайте, одному щось взбрело в голову, і на нашій країні смерть наших людей. Подумайте, скільки одна хороша людина може зробити. А якщо приєднаються ще сотні і тисячі хороших з такою думкою, скільки доброго ми можемо зробити. Тому не думайте, якщо у вас 10 підписників в Інстаграмі, ви зробите пост, що це нічого не дасть. Ні! У вас є своя аудиторія, у вас є люди, які вам довіряють. Будь ласка, просимо, дуже просимо не боятися. І якщо ви проста людина, йдіть на мітинги. Якщо ви проста людина, робіть репости. Ідіть в волонтерські організації, ви за кордоном, підтримуйте Україну, того що ви звідти приїхали. Ви бачили більше, ніж я, і вам більш боляче, ніж мені. Приходьте, печатайте фотографію і показуйте цьому світу, що йде, бо дуже багато людей тупо не вірять. Побачимо, що від цього буде. Україна не може програти. Це неможливо. Слава Україні! Смерть ворогам! Героям слава! Дякую.